Даже разговаривать не разрешают. Что делается на белом свете? Днем і ночі наші окна смотрять на проволоку, як на тюрму. Он сестра виходить, як ми з нею будемо общатися? Через проволоку. Бежать мы, даже разговаривать не разрешают. Уже не встигли, вже передали все, що треба. Нічого страшного. Не разрешають і підходити до проволоки, щоб передати кусочок булочки або щось, навіть поминальне наорали і не дають підійти. Не знаю, мы букашки маленькие.